Ніякі розіграші на 1 квітня тебе не врятують, тому що будь-який розіграш, будь-яка найхворобливіша фантазія не порівняється з тими сюжетами, які несуться на пропагандистських каналах, на жаль, на окупованих територіях України, які знаходяться під окупацією Російської Федерації. Вони там розповідають, наприклад, на повному серйозі роблять новину на 1,5 хвилини про те, що Путін в Житомирі. А теперь к очередной зраде на Украине. В стране обнаружили врага. И не где-нибудь, а в центральной части государства, в одном из сел в Житомирской области. Скандал развернулся вокруг памятника ветеранам Великой Отечественной войны. Все дело в том, что местные радикалы рассмотрели в солдате на постаменте черты президента России Владимира Путина. И тут же начались баталии сельской администрации. Параллельно дискуссия разрастается и на просторах интернета. Это позор какой-то. Я плачу. Издевательство над павшими, иначе это не назовешь. Вова Путин! Копия! Ви розумієте, цього одного коментаря достатньо для того, щоб ДНРське телебачення зробило сюжет про те, що Путін в Житомирі. Ну, тобто, якщо ти пропагандист, то ти, в принципі, можеш зробити новину з будь-чого про будь-що. Путін в Житомирі. Да, але зацініть взагалі пам'ятник, естетику, хто ж його туди поставив. Хоча, знаєте, ну, з точки зору якогось альтернативного мистецтва, це навіть дуже цікавий витвір. От. Представители местной власти опровергают любую схожесть с российским лидером, мол, националистам все мерещится. Сам же памятник не новый, возведен еще в советские времена, поэтому любые совпадения – это действительно случайность. Тобто вони на повному серйозі роблять про це новину для телебачення. Українські націоналісти, вони такі. Радикалы в Фейсбуке сказали, что памятник похож на Путина, значит, мы зробимо новину про те, що, ну, радикали це вони самі титулували цю особу, яка написала комент радикалом. Самі назвали, самі розказали, самі створили історію, а ви слухайте і дивіться, які українці тупі. Але паралельно